Волонтери під час війни закривають майже всі потреби людей. У цей важкий час українці відчули підтримку з усього світу. І у нас в студії зараз поважні гості, яким від самого початку хочеться сказати дякуємо. Давайте будемо знайомитися. Грималин, волонтер. Вітаємо вас. Карол Swiacki, керівник благодійної організації Ukrainian. Вітаємо вас. І Володимир Федоров, перекладач, який допоможе нам сьогодні спілкуватися. Вітаємо, дякую. Теж волонтер. Знаєте, у нас майже кожного дня тут звучить думка, що в Україні зараз всі волонтери. І, мабуть, кожен наш гость це підтверджує. Питання до наших іноземних гостей. Допомога Україні – це взагалі перший досвід такої волонтерської роботи? Is it your first experience of working in a volunteering sphere? Right, so I will start. So first of all, thank you for having us. Дякую за те, що ми тут. And we would like to first of all send the big regards to all our group and Ukraine relief people in UK. І, по-перше, ми хочемо подякувати усім, хто працює з нами вдома та в Україні. Так ми теж. Так ми теж. Such a big organization like that, this is our first time. Така велика праця, як зараз, така велика організація, це вперше в нас. Because it is a very serious reason, that's why so many people are behind us to help Ukraine. Тому що ми зараз маємо дуже вагому причину мати так багато людей, підтримуючих Україну. Graham, is it your first time? It is, but it's because Ukraine is our friend and needs help, so yes. Для Грехема це теж перший раз, тому що Україну він вважає своїм другом, і тому вирішив теж зайнятися волонтерством. Дякуємо. Коли почалася ця війна, от як ви зрозуміли, на чиєму ви боці? Тому що із іншої країни визначити, хто правий, хто ні. От як це було? How did you understand on which side you are? Like, what your position in this conflict? Well, we are a bit different. Personally, we are Polish people. When we started, we Polish were living in Great Britain. По-перше, ми живемо в Великій Британії, але ми поляки. So, as a Polish people, we have been nations of brothers with Ukrainians so long already. І як поляки, ми так протягом великого часу були братами українського народу. But when we've started the organization, then of course all the nations, especially British people like Graham, and joined our project because they wanted to help European nations and support free people. Але коли почалася ця війна, такі люди, як Греєм з Великої Британії та інших національностей, теж долучилися, щоб підтримувати Україну, європейську країну та надавати посильну допомогу. Graham, what was your reason to help? Well, there's only one side, so you know. Exactly. Як сказав Греєм, є лише одна сторона цього конфлікту. Це так приємно чути. Ви знаєте, таке поєднання дуже близьких для нас сьогодні народів. Це Англія, це Польща, це дійсно, як ми вже з'ясувалися, братські нам просто народи. It's very amazing feeling to have in this studio Ukrainian people, British and Polish. We are brothers, all three of the nations. This is why we came to give like personal support, not only sending aid, but to show you and all the nation of Ukraine that we are all nations joined together to help Ukraine. Це є причина, через яку ми тут, тому що ми хочемо показати, що ми не тільки надаємо якусь допомогу, але й фізично підтримуємо Україну своїм власним, як це правильно сказати, будучи тут. На Росії є такий з давніх часів наратив «Англічанка гадить», такий є. А в нас є такий наратив «Дякую, Англія». Україна зараз потребує багато, це ліки, це боєприпаси. Як ви обрали напрямок, де допомагаєте? Ukraine needs everything today, from medicine to ammunition and other tactical gears. What was your way to understand which exactly help would you provide?
We focused since the beginning of the organization. We had thousands of tons, like hundreds of tons coming up from all over the places in Great Britain. З самого початку тисячі тонн різної гуманітарної допомоги пройшли через благодійну організацію. So a lot of people gave like essentials for families. Some of people brought helmets. Some of people brought like vests. Some of people just everybody joined together with something. Хтось приносив предмети гігієни, хтось сіджу, хтось каски та бронежилети. But we are mostly, Graham, which we can confirm, mostly our organization is trying to help families in need, children's, mothers and all people that really needs our support. Але, по-перше, наша організація більш за все допомагає дітям, сім'ям, матерям, які потрапили у найскладніші умови. We're supporting as well soldiers, but not with the weapons. We leave that for Boris Johnson. Ми допомагаємо також і військовим, але не амуніцією. Це ми залишаємо Борису Джонсону. Так, наш козак Борис Джонасюк. Козак Борис Джонасюк. Великий наш товариш. Ви знаєте, дуже прикро нам іноді це чути, але кажуть, що світом ширяться такі чутки, наче гуманітарна допомога в Україні розкрадається, не потрапляє до адресата, чи не було таких побоювань у наших гостей, і як вирішували, з ким в Україні вони будуть працювати? We have lots of news in the world saying that lots of humanitarian aid been stolen or sold or something else. Did you hear something like that, and how did you choose with whom to work here on Ukraine on the ground? Well, as our connections with the organization, as Graham already know, we are cooperating with at the beginning we had 6 different charities. З самого початку ми працювали з 6 різними організаціями в Україні. We have our friend and coordinator in Ukraine, which is Janusz in Червоноград. У нас є друг, який знаходиться в Україні, Януш, який знаходиться в Червонограді. And now at this moment we've got our friends from few weeks, and with Andrei and Vovo, we cooperating together in Dnipro. So we've got 2 different teams, but strong. And Janusz is focusing on one hand from the Червоноград and Lviv area, and our new friends from what about 1 month? Over 1 month from May, like beginning of May. We've doing with Dnipro another leg with humanitarian aid. Так, а зараз на Західній Україні допомагає Януш і їх товариш, про якого я вже сказав. І останні 1,5 місяця, коли ми познайомилися, ми стали разом працювати. Ми координуємо ці процеси у Східній Україні, передаючи допомогу до Харкова, до Донецької, Луганської області та до Запоріжжя. У нас була можливість познайомитися, коли хлопці приїхали першого разу до України, і ми знайшли спільний язик, тому продовжили працювати разом. Ну, це ви зробили дуже вдалий вибір, я хочу сказати. Ви вперше в Україні? Чи ні? Is it your first visit in Ukraine? It is, yes. It's a beautiful country, yeah. Грейм перший раз в Україні, а Карол вже був саме... Питання до Грема. Нащо так ризикувати та їхати в фронтову зону? What was your reason to come here to risk your life and to go here into the front line? Well, as I said earlier, it is because the help is needed, and if I can, I will. And there are many people in the UK who feel the same way. Тому що він відчуває цю ситуацію так, що якщо він може це зробити, він повинен це зробити, і дуже багато людей у Великій Британії мислять саме так. I could add something like when you organizing and sending aid from Great Britain is one part of the story, but then if you're not coming to Ukraine, there's something missing around your feeling. So you need that last point of like a dot over the I. Yeah. And the idea of Karol,
Я прошу вибачення. Ми перекладаємо дуже багато зустрічей кожен день, десятки. Тобто я прошу вибачення. Що каже Керол, це те, що відправлення гуманітарної допомоги з Європи сюди, це як незакінчене речення, якщо вони самі сюди не приїжджають. І для того, щоб заповнити ось цю, поставити ось цю точку над «і», вони самі приїжджають сюди з деякою регулярністю для того, щоб прочути усе. Це можна рішення. А що ви відчули, побувавши на Донбасі? What was your feeling about the Donbas area? I was pleased to go because the troops saw that they had support and they know that their families are being supported. So I think it was a good trip. They got the humanitarian aid, plus they saw that there are people behind them. Греєм був дуже задоволений, тому що він побачив, що ці військові, які нас там зустрічали, проводили, вони забезпечені усім необхідним. Та ми також передали деяку гуманітарну допомогу, дуже люб'язні. А вони також знають і кажуть про те, що вони дуже задоволені тим, що наші друзі з Європи, з Великої Британії допомагають їх сім'ям, чим можуть. Тому Греєм був дуже задоволений поїздкою. And also we came to the guys who are sacrificing their lives and time to hold an aggressor. And we just wanted to put our hands on their shoulders and say, we are with you. Керол каже, що це було також дуже важливо для нього зустріти хлопців, які ризикують своїм життям заради свободи, і це було дуже важливо для нього покласти руку на їхні плечі та сказати, що хлопці, ми вас підтримуємо також, як можемо. Можна тільки уявити, наскільки важлива ця зустріч була для наших хлопців, які зараз там. Так, я з вами ви знаєте, дивилася в фейсбучну сторінку знов-таки колеги, волонтера Андрія Половко, друга нашого теж телеканалу, побачила допис, який мене дещо збентежив. Я не знаю, хто це викладав, про те, що це був допис наших гостей для своїх співвітчизників, які не вірять, що війна в Україні. Тобто є і такі? She is asking about the Facebook post that you've posted regarding you wrote that there are some people who doesn't believe what happens in Ukraine. Do you know such a people there still? There are people in the public. It's not my friends. My friends will believe in what we do. But there are people in public who thinks that there is like a theory that this has been made up. Його друзі, звісно, не вірять цьому, тому що вони спілкуються з Керолом, бачать ситуацію, але є деякі люди в публічній площині, які дійсно вірять в таку теорію. Вірять таке. This is why as well it's good for us to show our personal pictures, which I've seen on the TV, that you showed our pictures from our trip, and this is our pictures. It's not like from media. It's our own, and that means we've been there. We show this to everybody, and few people already have changed their minds because of our trip. Саме через це самі наші поїздки туди дуже важливі, тому що ми можемо показати не просто якісь там зроблені СМІ, фотографії чи статті, постанови, але також показати власні фотографії. Я можу від себе додати, що коли Керол приїхав перший раз, перша їх точка, де вони зупинились, була Буча. Буча, я бачила це теж допис. І я пам'ятаю очі Керола, коли ми зустрілись перший раз, він сказав мені, що побачивши те, що сталося у Бучі, він повністю змінив уявлення з приводу бачення цього світу взагалі. Дякуємо. Знов таки хочеться сказати. Карол ще сказав, що він персонально знає декількох людей, які змінили повністю також своє бачення ситуації після поїздок хлопців до України. До України саме. Але я знаю, що привезли допомогу в Донеччину і отримали подарунки, так? Що наші українці подарували нашим гостям?
Розкажіть, будь ласка, про це. Girls know that you received also some presents from the military guys. Could you tell in few words about this? Graham, most important. Чи було сало? Did you have salo? Yeah. You know salo. Most important for us was a meal that we have been given by the chef of a brigade. Самим важливим був обід, який ми мали там з хлопцями. This was best, Graham. It was. Wasn't it? It's the most, well, the best meal I've had. Yeah. Even it wasn't like 5-star restaurant, but that was amazing. Навіть це не був ресторан, звичайно, але це було дуже вкусно і дуже емоційно. Ми сиділи з хлопцями, їли. І можу від себе теж додати, що хлопець військовий, який це готував, у мирний час він працює шеф-поваром у ресторані в Києві. Тож все ж таки ресторанна була їжа на передовій. Але зараз він захищає Україну на фронті. And then Sergey, which is father of this beautiful man, received lovely souvenir from the guys because, of course, that's why we're cooperating with the team of Vovai and Sergey and Andrei and everybody from Collo charity organization because they are great. And so Sergey received beautiful presents. Один з подарунків отримав мій батько, тому що ми разом займаємося благодійністю. Це артилерійський снаряд від американської гаубиці з гравіровкою. Що там? Там лесні слова сказані від хлопців, від військових до нашої організації. Подяка, можна сказати. Але був ще прапор. Зараз про прапор. And we have received a flag with Ukrainian flag with the special signature of the brigade and the guys, because Daniel, our partner from the project, he has a birthday, so he spent his birthday day at the front line. So the guys appreciated that, so they gave it to Daniel. But Daniel said, "Okay, I will give it back to the organization because we are as one organization." So, but it was beautiful, and that's going to be on the wall in our headquarters. І другий подарунок не менш важливий. Один з хлопців, теж волонтерів, наш друг Деніел, він теж поляк. В нього був день народження, 45 років, і він відмітив його на фронті з нами. Саме тому хлопці військові подарували йому український прапор з підписами, з логотипом військової частини, але Деніел вирішив залишити цей прапор не собі, а організації, тому вони вирішили цей флаг повісити, коли повернуться додому в своїй штаб-квартирі. And the last one was a group picture, which we won't show on our social media, but we can. Допомога попадає на фронт. Yeah. But that picture will be just like for us a big souvenir for private our homes. We can put it with the brigade, our group, all the volunteers who came there within 3 cars, and then we will put that in our homes on the wall. І не менш важливим подарунком була фотографія, яку ми змогли зробити всі разом з військовими. На жаль, ми не можемо цю фотографію публікувати, тому що там є обличчя, там можна зрозуміти позицію. Але для хлопців персонально це буде дуже важливим сувеніром, який вони залишать у себе у серці. Світлина, прапор, обід смачний. От що, крім цього, привезли з цієї подорожі? Я про емоційне. Okay, we've told about some physical things from this trip, but what about emotions? Can you explain in few words Graham, would you about like to your say? emotions? Well, obviously, it's we all feel strongly that that Ukraine is going to win. So we want to help in every way that we can. So it's we just feel strongly that we must do what we can. Найголовніше Грем каже, що тепер він на 100% впевнений, що Україна переможе.
І від себе він може додати лише те, що він буде допомагати як тільки може, щоб це сталося якнаймога швидше. Дуже далеко я сиджу, аж дуже хочеться потиснути руку. Не можемо не запитати, як вам Дніпро? What do you think about Dnipro city? Well, I just would like to add one more sentence for my emotion because Ще одне речення з приводу емоцій. because I'm second time in here, but my first time when Andrei and Vova and Dnipro team took us to Kharkiv and we've been in Bucha. That was the most terrible experience for me, and that trip have made me decision that I'm gonna do this humanitarian aid with our fantastic army of hope as long as we can, and we need to. Це те, що я вам сказав раніше. Керол вже другий раз тут, але після першої поїздки він повністю змінив своє уявлення ситуації, і після чого він впевнений, що буде допомагати до самого кінця. And now for me that trip to Donbass was just a different location, but I knew that I'm going to just say to these guys, hold on, we stand with you, we will fight with you, and we wait for your victory. А зараз поїздка до Донбасу була лише іншою локацією, але це було теж дуже важливо для того, щоб сказати іншим військовим, іншим хлопцям, що ми підтримуємо вас, ми разом з вами, ми рядом і допомагаємо. А про Дніпро? Про Дніпро. I think that especially Vova, he showed us so many lovely things with his father and Andrei, and I'm in love with this city. Absolutely amazing. Показали багато різних місць красивих у місті, тому Керол каже, що йому дуже подобається Дніпро. And I will take my family as soon as I can in here. Як тільки буде така можливість, він обов'язково прийде сюди зі своєю родиною. Yeah, likewise. We've had a chance to walk around. It's a beautiful place, yeah. Греєм також каже, що це дуже гарне місто. У нас був час погуляти тут, подивитися різні місця. І йому теж подобається. Ну, ми це і хотіли, власне, почути. І ви знаєте, ще одне таке важливе для нас, для кожного українця питання. Дуже боїмося ми побачити втому від наших іноземних партнерів, помічників, донаторів, які допомагають нам вижити в цей момент. Чи відчувають наші гості цю втому? Від них ми зрозуміли, що вони ні, вони будуть до останнього нам допомагати. А знов-таки у колі друзів. Can you tell a few words about the people around you in UK, in Europe maybe? Do people become more like tired with all this news about war, or they can still help us? Right, so first thing is like there are hundreds of organizations and thousands of people who want to support Ukraine no matter what. По-перше, є сотні або навіть тисячі організацій, якими керують такі люди, як Керол, Греєм та інші. І саме ці люди, вони будуть підтримувати Україну до кінця. While we're talking here, back in Castle Point, where we have our headquarters, our volunteers from our organization are working and packing another pallets with aid here. І поки ми зараз знаходимося з вами тут, розмовляємо, волонтери з їх організації відправляють іншу вантажівку в Україну. We have such a strong army of people who work for Ukraine, but next to the people who want to help, yes, there is a little bit of emotions down within the Europe area. У нас є дійсно армія волонтерів, які допомагають, і, на жаль, дійсно є якась невелика порція втоми, яка є в цих людях. But ordinary people still helping, but because the war is getting further in time, the bigger company are starting to joining us. And we're getting bigger donations, like from Antonio Carluccio Foundation and other bigger companies who are making a difference. So even there is less normal people donating, but there are bigger companies joining.
Утім, коли звичайні люди втомлюються, великі компанії підключаються, і наразі хлопці отримують великі донації від різних компаній, великих компаній. Наприклад, ми вже декілька вантажівок отримали з фонду Антоніо Карлючі. Вони співпрацюють з хлопцями і відправляють дуже багато гуманітарної допомоги. And this is also why we, together with Graham and Steve and Daniel here, coming up as a big team, making the reports and videos. Andre helping us with videos, because we can then show to people and give them a reason to not stop helping, because you can turn off the TV and you don't watch the news, but you cannot turn off the social media and friendship. І саме тому хлопці приїжджають сюди, і з собою вони беруть інших, для того, щоб побачити це своїми очами, зробити свої власні фото. І звичайна людина там може вимкнути телевізор і не дивитись новини, але вона не може вимкнути соціальні сеті своїх друзів. Тому чим більше людей приїдуть сюди, тим більше людей побачать, що дійсно коїться. Володимир, передайте, будь ласка, нашим гостям, що ми дуже сподіваємося побачитися наступним разом за великим щедрим столом смачним, де ми теж вразимо дуже смачними стравами, будемо разом святкувати перемогу України. Вона гарно готує. Ми можемо туди після ефіру. Thank you very much, and we hope to have a dinner all together to celebrate our victory. Absolutely, yeah. We'll be back. In Crimea. Yes, in Ukrainian Crimea. Дякуємо дуже. У нас в гостях був Грималин, волонтер, Карол Swiacki, керівник благодійної організації «Україні» та Володимир Федоров, волонтер, перекладач, який допомагав нам у цій розмові. За кадром Андрій Половко і сотні інших людей, які невпинно працюють кожного дня, наближаючи перемогу України.